Запальні танці, весілля на сцені, українські пісні та автентичні ексклюзивні вистави. У Кропивницькому театрі «Корифеїв» напередодні Міжнародного дня театру трупа презентувала програму з уривків своїх класичних та прем'єрних постанов. На сцені зібралось майже півсотні акторів. Роцинкою заходу було поєднання елементів класичних та сучасних постановок. Перед виставою акторів та персонал театру відзначили грамотами та подяками. Наш театр зробив таку програму, яка називається «Театр корифеїв. Вихід на біс». Ми зібрали краще те, що було за цей рік, а цей рік для нас був ювілейним, нам 140 років. Вибрали краще з вистав, зробили нові номери і презентуємо таку нову програму.